Оператор БПЛА, кухар, водій, медик або стрілець. Обрати будь-яку військову професію можна у центрі рекрутингу української армії, який відкрився у Запоріжжі. Військовий на позивний Гудвін каже, прийшов сюди, бо вирішив змінити військову професію. Дуже цікаво. Дівчата дуже добре звичили. Як пояснюють? Дуже добре. Зрозуміло, все ясно. Це цікаво. Я думаю, за допомогою цих центрів, навіть на третій рік війни, то люди, я думаю, хоча б будуть цікавитися цим. Бо зараз тяжко з мобілізацією цим всім. І відношення до цього дуже-дуже-дуже у людей змінилося в погану сторону. Артилеристів, водіїв, механіків та операторів БПЛА шукає 55-та окрема артилерійська бригада «Запорізька Січ», яка нині боронить Донецький напрямок, розповідає військовослужбовець Андрій. Якщо він приходить до нас напряму до військової частини, то результатом співбесід, якщо він нам підходить, то він вже буде зарахований на відповідно своєму фаховому посаду. Якщо ж його призивають за мобілізацію, то там якби вже ТЦК та СП буде вирішувати, яку саме бригаду і на яку посаду він потрапить. За словами уповноваженого представника Міноборони з питань рекрутингу Олексія Бежевиця, у центрі пропонуватимуть посади, дізнавшись, якими навичками володіє людина, яку має освіту, цивільну професію та чи має військовий досвід. Дівчата-рекрутери показують їм, які є вакансії, в яких частинах, які є вимоги до відповідних посад, тому що у кожної частини вони можуть дещо відрізнятися, де ця частина знаходиться. Людина каже, да, мені по профілю моєму найбільше підходить оце. Далі йде контакт з військовою частиною, відповідний уповноважений від військової частини, який добирає людей, спілкується з цією людиною. Далі військова частина віддає рекомендаційний лист. Згідно з новими правилами рекрутингу, представленими Міністерством оборони, людина гарантовано потрапляє саме до тієї бригади, яку обрала. Зокрема, якщо військова частина знаходиться в списку тих, кому люди потрібні найбільше, каже Олексій Бежевець. В іншому ж випадку військовозобов'язаному пропонується можливість вступити на контракт. Рекрутер веде людину по всім етапам. У людини є можливість набирати свого рекрутера і казати, у мене проблеми. По моїм документам чомусь отак, я йду кудись не туди. Та? Далі у нас задача рекрутера, вони це питання ескалюють. По-перше, вони включаються спочатку на своєму рівні, та? ТЦК, навчальна частина. Що відбувається, в чому проблема? Якщо за якихось причин це не вирішується на цьому рівні, питання ескалюється вище. Ескалюється вище аж до Генерального штабу. Нині у новому центрі рекрутингу представлені понад 10 бригад області. Втім, за словами Олексія Бежевиця, в подальшому планують залучити військові частини із інших регіонів країни. Кирина Галунова, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.